Ну ладно, знімай, знімай, знімайся. Знову розповідав зі моїх слів, я хочу завершити його думку. Тобто, надзвичайно потрібно, щоб ті люди, які били мене, які опинилися в в'язниці, понесли покарання, щоб іншим було неповага тим самим займатися. Справа навіть не в моєму житті, чи в житті там Ільєнка, якого нещодавно побили, чи ще багатьох автомайданців і інших людей. Справа в тому, навіть в тому, що таким чином Янукович повністю втрачає будь-які підваги своєї влади. Тобто він залишився і без державної машини, він залишається і без тітушок, він залишається сам наодинці, нам легше його буде побороти. Тому те, що ви робите, я вам дуже дякую, що ви мене підтримуєте, що зараз ви виступаєте проти всіх цих тітушок, їх навіть людьми важко називати. Дуже-дуже вам дякую. Ми здоравлюємо! Одужуй! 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 Таке питання, Таня, тебе не виганяють звідти? Та ніхто мене не виганяє. Питання проти навіть не стояло, це просто була брехня на сайті. Просто брехня. Тобто тобі не пропонували, щоб ти виходила з лікарні там на блоку? Ні, такого не було. Так от ми тобі доповідаємо, що тільки що зустрічались з одним із заступників міністра, який каже, що був у тебе такий з круглим обличчям. От. І він каже, що йому позвонила керівник, головний лікар Олена, значить, Бориса, і доповіла, що був консиліум, який прийняв рішення, що тебе можна переводити на амбулаторне лікування, проте ти відмовилась від того, щоб виписувати з лікарні, і тому вони якби тепер змушені там тебе тримати. Ну, хай тоді засвідчують, не знаю, слова цієї Олени, чи як її там, але це брехня, мені ніхто нічого не доповідав про те, що я мушу виписуватися. Це суто брехня. Тобто посилалися на мої слова, на якоїсь Олени на сайті. Мені ніхто виписуватися не пропонував. Ми розуміємо, для чого це робиться. Це технології, щоб тітушки уникли покарання. Виключно для цього. Плюс це особиста помста Богатирьовою, її тішить подібне завдання, яке їй поставив Віктор Федорович Янукович. Як тебе почуваєш? Тут запитують, як ти почуваєшся? Ну, почуваюся, звичайно, гірше, ніж все. Але, в принципі, прогноз в мене оптимістичний. Я відновлюся, нормальною людиною. Молодець! Слава Богу! Запитують, коли ти в Межигір'я підеш знову? Ой, в Межигір'я я готова піхати сьогодні. Я, до речі, скажу, що я вважаю, що це зараз дуже потрібно. Тобто це найсерйозніше місце, в якому ми можемо тиснути на Януковича. Ми повинні це робити. Тому що попри те, що відбувається в країні, Янукович це дуже бачить, він дуже чує, бо він живе своїм розміреним життям в Межигір'ї, як і жив раніше. Тобто кожен ранок він проспливає там 5000 метрів, певно, в своєму басейні, чи як він там говорив. Потім йде там в тир, стріляє там, певно, по мішенях. Потім йде Сухолуччя, стріляє по панів. Потім приїжджає Азарова, бігає по пікам, ще щось робить, плаває на своєму плавучому галіоні. І він навіть не знає, що відбувається в країні, що в країні стоїть Майдан, насправді. Тобто, тому нам дуже важливо, щоб це була людина, на якого можна було тиснути, і який піддавався би нашому впливу, тобто, який не жив на своїй окремій планеті, нам треба його висунути з цього Межигір'я. Тоді в нас буде набагато більше можливості на нього тиснути. І ми тоді побачимо, як щури побіжуть від його посіпки. Таню, вони тебе бояться! Можна ще раз? Алло. Так, да, щось зв'язок прирвався. Зараз ще пронабрати. Зараз.